До очного навчання все підготували, але вчитися все ж таки доведеться онлайн. У Нікополі, попри наявні укриття та настрій педагогів і школярів, заняття проходитимуть дистанційно. Причина – щоденні обстріли. Коли діти зможуть повернутися за парти – про це далі у нашому сюжеті. Сирена, що сповіщає про загрозу артобстрілу, у Нікополі лунає практично безперервно, бо росіяни, прикриваючись Запорізькою АЕС, щодня обстрілюють місто з важкої артилерії. Тому через складну безпекову ситуацію місцеві школи, попри готовність до очного навчання і наявні укриття, для учнів поки залишаються закритими. В гімназії налічується 755 учнів, укриття – це старший корпус розраховано на 400 учнів, а молодший корпус теж на 400 учнів. Вчителі і учні мріяли повернутися до навчання у стінах шкіл. Все літо в освітніх закладах облаштовували укриття. Наприклад, в цій гімназії, щоб зробити евакуаційні виходи, перехід між кімнатами і комунікації, навіть поламали стіни. Це в нас опалення, ця труба в нас була на цьому рівні, тобто неможливо було пройти, тому повністю його підняли, для того, щоб було зручно і доступно, 1,80 м на сьогоднішній день дозволено. В укритті встановили також систему вентиляції, зробили санвузол, подбали про триденні запаси води і обладнали медкабінет, де є ліки для надання домедичної допомоги. А ще вчителі, школярі та їхні батьки розфарбували стіни в умовних класах. Зробили, наприклад, космічну і музичні кімнати. Одна зона – це для педагога-психолога, щоб можна було дітям надати якусь допомогу. Знаєте, буває стресові ситуації. Потім ми перетворили цей кабінет математики, де є, ви бачите, сюжетні такі малюнки, де дитина навіть може, граючи цим зображенням, знайти цифри від 1 до 10. І третя частина – це в нас така кімната усамітнення або кімната відпочинку. Новий навчальний рік почнеться за кілька днів, але уроки були і влітку. Вчителі називають їх компенсуючими. Це компенсуючі уроки надолуження освітньої програми в зв'язку з тим, що були і обстріли, і деякі предмети, може, там дещось не вичитались. Тому зараз ми надолужуємо цю програму. Діти можуть задати питання, ми можемо пройтись по минулому матеріалу. З 1 вересня в нікопольських школах почнуть навчання понад 11 тисяч школярів. Половина долучатиметься до уроків з інших міст країни та з-за кордону, говорять в профільному департаменті Нікопольської міськради. Водночас педагоги усі на своїх місцях. На сьогодні працюють десь 900 викладачів. Освітній процес будемо розпочинати в дистанційній формі, на жаль, до поліпшення безпекової ситуації. До початку активних бойових дій в місті Нікополі перебувало майже 12 тисяч школярів. Зараз десь приблизно 50% з цієї кількості у нас виїхало в більш безпечні території, за кордон і інші міста Дніпропетровської області та України. У Нікополі 26 навчальних закладів. Укриття облаштували у 23-х. Міський бюджет виділив на це понад 5,5 мільйонів гривень. Ми підготувались до початку навчального року. Якщо буде така можливість і учні зможуть прийти до шкіл, то ми до цього готові. Школи готові, вчителі та учні також хочуть зустрічатися на заняттях віч-навіч. Але головна умова для очного навчання – до Нікополя не має добивати ворожа артилерія. Альона Вітрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».